Я пропоную розпочати все ж з останніх заяв президента Путіна. Ну, зрештою, найосновніше він, напевно, сказав минулого тижня, у п'ятницю, про те, що Росія готова на припинення вогню, але їм потрібно віддати усю Запорізьку та усю Херсонські області. Сьогодні він знов розвивав цю думку, пояснюючи тим, що, в принципі, пропозиція є і, мовляв, Україна сама для себе буде гірше робити, якщо не буде на неї погоджуватися, відповідно, вогонь буде не припинятися. Чи почули ви сьогодні від Путіна щось суттєсне та нове? Ну, якраз я вважаю, що те, що говорив сьогодні Путін, це, в принципі, те, що він говорить з самого початку так званої великої війни Росії з Україною. Та ба більше, я б сказав, з 2014 року. Ми неодноразово говорили, що Путін не збирається виводити війська з території України. Mm-hmm. До речі, я про це говорив після 2014 року. Ми весь час знаходимося в абсолютно іншому порядку денному, мені здається. З 2014 по 2022 рік, як ви пам'ятаєте, ми з вами обговорювали тему, а що буде, якщо Росія виконає Мінські домовленості і Донецька, і Луганська області стануть в своїй, я б сказав, такій іпостасі особливих районів, невід'ємної частини України, і будуть гальмувати нашу європейську і євроатлантичну інтеграцію. Що це план Путіна. І коли я говорив, що ніякого такого плану немає, що Росія добровільно з жодної території, яку вона окупувала, не може відійти, мені казали, що я просто не розумію політику, що це все підступні задуми Путіна. Тепер знову ми обговорюємо порядок денний. А що буде, якщо ми сядемо за стіл перемовин з агресором і будемо йому йти на якісь поступки заради, скажімо, закінчення війни і відновлення нашої територіальної цілісності? А ви агресора взагалі спитали, він збирається на якісь такі перемовини йти? Ну от тепер вам відповіли, можна сказати, що виводу російських військ з української території не буде, як він сказав, взагалі ніколи, так? З української території. Слухайтеся цю заяву. Ви взагалі розумієте, що вона означає? Це така довга війна, вічна війна. Що вона означає термінологічно? Що означає, що ми не будемо виходити, за словами Путіна, з української території? Та що відбувається в Білорусі? Ні. Ну, є області, які він вважає своїми, а є області, де стоять військові Російської Федерації, і які вони, ну, на щастя, не осягнули своїм чоботом. Поки що не вважають своїм. Так от, що мають на увазі? Про виведення військ Росії з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей взагалі мова не йде, тому що це, з точки зору Путіна, не українська територія. Він буде наполягати на тому, щоб це українські війська залишили територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, як російські території. Але дійсно російські війська знаходяться на території, яку Росія вважає українською, скажімо, на території прикордоння на Харківщині, для створення там такого так званого санітарного кордону. І от звідти Росія може не вивести війська ніколи, саме звідти. Тому що це буде загрожувати Белгороду. Ось на цій українській території можуть бути залишені російські війська, щоб забезпечити безпеку російського прикордоння. Ось про що йде мова. Це не те, що Путін раптом сказав. Ви знаєте, ми не виведемо війська з Донеччини та Луганщини ніколи. Він взагалі про це не говорить. Як і про Крим. Для нього це закриті питання. Це Росія для нього. Він має на увазі, що російські війська не будуть в будь-якому разі, за умови будь-яких перемовин, відходити з тих територій, які вони офіційно навіть для себе окупували, розумієте? От вони окупують частину Харківської області, ось вони там мають залишитися. І не будуть підходити до Харкова, але якщо українські війська будуть намагатися їх вичавити з території, яку сама Росія вважає Україною, з території Харківської області, це дорого українським військам обійдеться. Ось спробуйте зрозуміти світ Путіна. Ось він такий. Є українські території, які він вважає російськими, і про них він взагалі перемовин вести не збирається.
А якщо збирається, то виключно про виведення з їхньої території українських військ. А є території, які він продовжує вважати українськими, але теж не збирається з них виводити свої війська, бо йому це потрібно для санітарного кордону. Так про що ми взагалі можемо з ним перемовлятися? Можемо дізнатися? Предмет перемови. Ось запросили би Росію на якийсь новий раунд саміту миру. Хоча я певний, що Росія туди не поїде. Навіть якщо їх запросять, тому що вона в такому, я б сказав, форматі навряд чи хоче розмовляти. Ну, скажімо, уявили ми собі, що вона приїхала. Приїхав на наступну зустріч саміту міру Сергій Лавров. І що? Він вам цю програму повідомить. Будь ласка, давайте ви виводьте війська з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Давайте ми з вами домовимося про умови знаходження російських військ на території Харківської області, бо це миротворці, які допомагають бідним мешканцям Білгорода жити спокійно. І давайте ми з вами домовимося про демілітаризацію, про скорочення української армії і про гарантії нейтралітету України. Значить, які можуть бути предмети наших перемовин з росіянами? Зміни в Конституції України. Вилучення з Конституції України Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Проведення Українською Верховною Радою референдуму щодо надання російській мові офіційного статусу і щодо постійного нейтралітету України. І, можливо, ухвалення закону, який буде регламентувати перебування російських військ на території Харківської області України. Ми будемо взагалі про це розмовляти, колеги, як вважаєте? Є такий український президент чи не президент, який буде розмовляти на такі теми з Сергієм Лавровим на саміті миру чи будь-де? Тобто, можна... Тут не те, що президент, тут українці до цього просто не готові. Тут треба якось з'ясувати, на що готові ми піти заради ось цих перемовин, коли нам у відповідь кажуть, що ми звідси не підемо ніколи. І ця війна може тривати доти, доки ми собі захочемо. Тут виходить, що ми взагалі про різне говоримо, якщо сказати, Україна і Росія. Устами наших лідерів в тому числі. Це ж питання навіть не про це. Питання в тому, що навіть якщо уявити собі, що такі перемовини закінчуються якимось результатом, і українське суспільство цей результат акцептує, бо каже, що краще вже так, ніж продовжувати воювати вічно, так на скільки років буде цей мир? Ну, якщо ми погодимося з тим, що держава, яка знищує нашу інфраструктуру, яка окупує нашу територію, буде це робити на законних засадах, а ми роззброїмося перед нею, то скільки років проіснує після цього така Україна? Це ж, знаєте, це буде дуже схоже на те, що відбулося з Чехословаччиною після 1938 року у Мюнхені. Чехословаччина погодилась з передачею Судетської області, Німеччини, погодилась на конституційну реформу, яка розділила державу на три, я б сказав, тіла таких інституційних, і надала автономію Словаччині і Підкарпатській Русі. А після цього сама Чехія, Богемія і Моравія були перетворені на німецькі протекторати, а Підкарпатська Русь віддана Угорщині під дію окупаційного режиму. І Чехословаччина просто зникла з політичної мапи світу. От те, що нам пропонує Володимир Путін, це великим, за великим рахунком Мюнхен після Мюнхен. Такий новий 1938 рік. А чому Чехословаччина зникла? Чи тому, що вона фактично в результаті відмови від власної території, вона позбулася військово-промислового комплексу, вона, по суті, демілітаризувалася. Вона дестабілізувалася політично, тому що те керівництво, яке прийшло до влади в Празі після підписання Мюнхенських угод, відставки другого президента Чехословаччини Едварда Бенеша, було нездатне взагалі протистояти будь-яким намірам Гітлера. Я хочу нагадати, що Чехословаччина втратила свою державність не на полі бою, а тому що таке рішення було підписано у Рейхсканцелярії і третім президентом Емілієм Гахвер, легітимним лідером держави, який був обраний на цю посаду парламентом Чехословаччини. І ми про ці уроки маємо не забувати, тому що це буде не мир, а просто прелюдія до зникнення. Ну, на жаль, це такі реалії.
І ніяких об'єктивних підстав вважати, що російська переговірна позиція зміниться в осяжному майбутньому, що відбудеться саміт миру, на який запросять Росію, Росія туди приїде, і що Росія буде конструктивно розмовляти з Україною, немає в природі. Просто цього не існує, розумієте? Ми знову-таки обговорюємо порядок денний, якого не існує. І кожного дня Володимир Путін абсолютно чітко артикулює, що цього порядку не існує. Пояснює, як він бачить мир. І от мені завжди цікаво. От Путін нічого від вас не приховує, дорогі глядачі. Він говорить те, що він думає. У нього є така властивість. Він нічого не приховував, коли написав велику статтю на кремлівському сайті, навіть переклав її українською мовою, що українців немає, що української мови немає, що України немає. І що навіть якщо українці хочуть говорити українською мовою, це не скасовує того факту, що вони частина єдиного російського народу. Ми після цього продовжували казати, що ніякого великого нападу не буде, що він на це не піде, що нам потрібно шукати порозуміння, знайти якусь формулу реалізації Мінських угод. Тобто просто не чули те, що нам говорить людина, абсолютно не криючись. Я ж не кажу навіть про якогось Дмитра Медведєва чи інших там російських чиновників і пропагандистів, які просто кажуть, що вони хочуть нас знищити, навіть, я б сказав, без будь-яких натяків. Я кажу про самого Путіна. У Путіна кілька разів перед великим нападом у 2022 році питали, чи гарантує він, що Росія не нападе на Україну. Він жодного разу не дав таких гарантій. Жодного разу. Він весь час сказав, а нам хто гарантії дасть? А нам хто гарантії дасть? І я весь час на це звертав увагу. Подивіться, Путін на це не відповідає. Вся камаріля навкруги Путіна, Лавров, Пісков, вони весь час кажуть, ні, такого нападу не буде. Тому що вони самі не хотіли такої великої війни. Ця вся, я б сказав, армія Путіна політична. Вони, звичайно, краще себе почувають, коли немає війни, коли є якийсь хоч умовний мир. А Путін хотів цієї війни і не приховував її від нас. Тепер те ж саме. Ми говоримо про те, що у нас через кілька місяців буде саміт миру, на який запросять Росію, а Путін висуває чіткі умови початку переговірного процесу, відмову від суверенітету. Фактично, відмову від територіальної цілісності. Готовність погодитися із тим, що російські війська будуть знаходитися навіть на території, яку сама Росія буде вважати українською. От сьогодні вони там тримаються за якісь там райони Харківської області. А хто їм заважає увійти ще в якісь прикордонні райони тоді? В Сумській області, в Чернігівській, в Київській. І сказати, що тут вони теж мають бути. На них солідарний кордон. А які в нас варіанти, пане Віталію? Тому що, якщо вже зараз аналізувати, ну, те, про що каже Офіс Президента, зокрема Андрій Єрмак, він ж написав пост, що ми готуємось до цього другого саміту, про який ви згадували. Але, ну, виходить, що ми мусимо це заявляти, аби Захід нам допомагав, аби Сполучені Штати Америки розуміли наші наміри, що ми б, може, й сідали про щось говорити, якщо вони зроблять ось ці і ці умови, вийдуть з наших територій там і все решта. Ну, якби... Ми ніби в такому становищі, що ми просто зобов'язані це говорити, чи як? Чи в нас є інший варіант, який може влада також робити? Які ваші думки? Мені здається, що Захід це і так прекрасно розуміє. Мені здається, що західні політики, коли вони говорять, що вони дозволяють бити по російській території українською зброєю, що вони надалі розглядають можливості прийняття України до НАТО, що вони розглядають можливості запровадження своїх військ на території України, якщо українській державі буде загрожувати смертельна небезпека, що Путін ніколи не знищить українську державу, що це означає, як сказав президент Байден, що це головна його мета, що це означає, що Україна, західні політики цього не розуміють. Вони, звичайно, можуть вести певні перемовини самі з росіянами, але тільки на тему припинення вогню. Я вже неодноразово говорив, можливість припинення вогню, навіть не замороження конфлікту, а припинення вогню, вона залишається. Але ніяких підстав вважати, що Росія і Україна зможуть про щось договоритися в осяжному майбутньому, не існує. Я б навіть більше вам сказав, не існує ніяких підстав вважати, що російсько-українська делегації зустрінуться в осяжному майбутньому за реальним столом для перемог. Питання про припинення вогню може бути ухвалено за формулою, яка вже була напрацьована під час пошуків шляхів підписання зернової угоди. Коли
російські і українські міністри зустрічаються не один з одним, а з посередниками, з якими вони підписують таку угоду. І це реально. І я ще багато разів казав. І ще раз хочу повторити. Коли мені кажуть, що я дарма говорю про довгу війну, я завжди кажу так. Війна може закінчитися набагато швидше, ніж нам здається. Але умови її закінчення не сподобаються жодному українцеві. Швидке закінчення війни означає українське державне і національне приниження, втрату частини територій, легітимізовану чи нелегітимізовану, я зараз казати не буду, значне обмеження оборонних можливостей України і реальну можливість вже не воєнного, а я б сказав, мирного поглинання української державності в період після досягнення такої швидкої угоди. Тобто, якщо війна закінчиться якоюсь реальною угодою у 2024 чи 2025 роках, повним ідіотом, вибачте, за термін, буде той, хто вважатиме себе в безпеці після такої угоди. І це все, що я можу вам сказати з цього приводу. У мене немає ніяких інших варіантів. Але в разі, якщо ми будемо продовжувати протистояти російській агресії, у нас є можливість досягти ситуації з припиненням вогню. І з припиненням вогню, ще раз підкреслюю, це не політична угода. Це просто рішення про підтримання вогню, про припинення вогню на лінії зіткнення. Ми Росії нічого не обіцяємо, ніякі території визнавати, ніяких її військ визнавати, ніякий нейтральний статус їй гарантувати свій, ніяку демілітаризацію, ідентифікацію і різну пургу, яку Путін мела гарантувати. Але і Росія нам нічого не обіцяє, розумієте? І ось якщо ми досягнемо такого припинення вогню, от тут вже буде залежати все від українського керівництва, чи чинного, чи такого, яке буде обрано після припинення вогню на нових виборах, які, я сподіваюся, не вдовзі після цього відбудуться, і від політичної волі Заходу. Якщо буде припинення вогню, Заходу нічого не буде заважати реально прийняти нас до НАТО, чи хоча б запросити до НАТО і надати гарантії безпеки у вигляді 5 статті тій території, яка буде охоплена припиненням вогню. Така юридична формула може бути застосована. Якщо це відбудеться, можете спокійно зітхнути. Війни далі не буде. Але питання визволення тих наших територій, які на момент такої угоди будуть знаходитися під російською окупацією, переміститься з силової у політичну площину. Росія не буде на нас нападати, тому що буде боятися прямого конфлікту із країнами НАТО. Але і ми не зможемо військовим шляхом звільнити наші території, бо таким чином ми будемо втягувати НАТО в прямий конфлікт Росії. І не, скажімо так, обіцянка не використовувати силу першими буде вагомою частиною нашої євроатлантичної інтеграції. Ви розумієте, так? Угу. До речі, варто нагадати, що коли раніше країни вступали в НАТО, в Євросоюз, вони мали довести відсутність у них територіальних проблем і претензій. Ось коли Румунія інтегрувалася, вона спеціально подала в арбітраж щодо ситуації навколо острову Зміїний, тому що і західні партнери казали, у вас якісь претензії до України? Ми вас не можемо нікуди взяти. Ви спочатку розберіться з Україною в міжнародному суді і потім з рішенням цього міжнародного суду, яке ви маєте визнати, приходьте. І після цього ми з вами поговоримо. Так що це неодмінна буде умова. Гарантія того, що ми не будемо застосовувати силу. Оце теж треба усвідомити. Пане Віталій, узагальнюючи те, що ви відповідаєте, чи правильно розумію, що насправді для нас от той корейський сценарій, який до повномасштабного вторгнення Російської Федерації усіх лякав, зараз є майже оптимальним виходом ситуації, коли нема мирної угоди, але і нема активних бойових дій. В той же час Росія ж нам пропонує або, як ви кажете, Чехословаччину 39-го, або такий опосередкований варіант Чехословаччини після Другої світової війни, коли стоять російські війська на території і Чехословаччини, і Угорщини, і, по суті, ці країни без суверенітету. Я думаю, що це не зовсім корейський сценарій, тому що в корейському сценарії була мирна угода. Це не просто припинення вогню. Так що це ще більш такий простий сценарій, я б сказав, ніж корейський. Навіть не знаю, з чим це порівняти, це великим.
рахунком, чи була така ситуація в міжнародно, напевно, була ситуація не одна така в міжнародних стосунках, просто вона потім завершувалася якимсь мирним договором, якоюсь іншою угодою. Але в принципі ви розумієте, що корейський сценарій — це була історія, коли всі сторони конфлікту підписали мирну угоду за великим рахунком про розведення військ на 38-й паралелі. Окрім однієї сторони. Знаєте, хто ця одна сторона? Mm-hmm. Це Республіка Корея. Mm-hmm. Вона не підписувала цієї угоди. Не підписувала. Чому? Тому що Республіка Корея – це реально корейська держава із столицею в Сеулі. А частина території цієї корейської держави фактично окупована з Другої світової війни. І вона, ця територія, завжди вважалася у Республіці Корея невід'ємною частиною її території, окупованої комуністом. І коли була мирна угода, то в ній був інтерес і Сполучених Штатів, і Радянського Союзу, і Північної Кореї, яка боялася, що комуністів звідти виганять, і Китаю, який воював на боці Північної Кореї. Але не було зацікавленості Сеулу. І тому і це теж може бути варіант, коли така угода про припинення вогню буде підписана всіми, окрім Києва. І ми таким чином будемо вільні від зобов'язань політичного характеру. Так теж буває. У нас в коментарях пишуть, що у нас фінський сценарій. Це не зовсім так, тому що Фінляндія підписала з Радянським Союзом в 1939 році угоду, яка офіційно поступалася територією Радянському Союзу. Тієї території, яку Радянський Союз формально хотів отримати від Фінляндії. Хоча насправді Радянський Союз хотів окупувати всю фінляндську державу, він створив маріонетку уряд. Але це була реальна угода між державами, яка закінчила війну. Інша справа, що обидві країни, і Фінляндія, і Радянський Союз готувалися до нової війни. Ви знаєте, що після цього була так звана зимова війна продовження, в якій Фінляндія виступала на боці Рейху і повернула собі на певний час ці території, навіть більшу територію взяла під контроль, ніж та, яка була втрачена після першої зимової війни. Але це все абсолютно інша історія. Тобто, в цій історії Радянський Союз не вимагав від Фінляндії якоїсь нейтралітету, я маю увазі, в довоєнній історії, чи інших там політичних рішень. Він вимагав просто територіальних поступок. І ці територіальні поступки отримав. У Росії, як ви помічаєте, до нас набагато більш серйозні претензії. Росія вимагає у нас не тільки відмову від власних територій, чого в 21 столітті уявити собі не можна. Ви зрозумієте, що 21 століття – це не перша частина 20-го. У першій частині 20-го кордони мінялися постійно. І всі мали до всіх претензій. Ну от уявіть собі, що в умовах, коли там Фінляндія передавала Радянському Союзу частину своєї території, в цих умовах фактично не було усталених кордонів Литви. Литва була з тимчасовою столицею в Кауниці, частина території Литви контролювалася Польщі. Не було усталених кордонів Польщі, саме тому, що Польща контролювала частину території, яку Литва вважала своєю, і всі вважали литовською з точки зору міжнародного права. Ну і можна продовжувати так довго розповідати про всі ці проблеми в Європі перед Другою світовою війною. Але ж ми живемо в світі після Другої світової війни, після підписання Гельсінського акту про непорушність кордонів у Європі 1975 році. Росія, як спадкоємець Радянського Союзу, реально є країною, яка визнається до. Тому це зовсім не так просто зробити, як після Фінської війни. Це можна зробити дійсно, як це відбулося після Корейської війни, без будь-яких реальних політичних домовленостей, розумієте? А як ви гадаєте, у нас буквально 2 хвилини до початку ефіру «Еспресо», там ми також з вами продовжимо розмову. Путін такими нереалістичними забаганками своїми, можливо, він якраз і натякає на цей корейський сценарій? Ну, не корейський, я перепрошую. Я думаю, що він ні на що не натякає. Путін буде воювати з Україною до того моменту, поки він не відчує, що йому необхідно призупинити війну. Поки в нього є ресурси демографічні, воєнні,
і матеріальність на війну, він буде її продовжувати. Я теж не хочу, щоб у нас були якісь ілюзії. Я вам говорю про варіант закінчення, якщо Росія, вона виснажиться. Я завжди кажу, що тому нам потрібно дочекати. Нам потрібно виснажитися на один день пізніше, ніж Росія, умовно кажуть. Якщо це взагалі можливо. Але я маю на увазі з точки зору військового потенціалу. Якщо ми будемо зараз дійсно бити по російській території, знищувати російський потенціал, все може бути. Ну от, і я вам кажу, які будуть умови, коли Путін дійсно буде зацікавлений в призупиненні війни. Я не бачу зараз до нього жодної такої зацікавленості. І абсолютно логічно говорять американці, що якщо він постав економістом, міністром оборони Росії, значить він хоче підкорити всю економіку війні. Це його зараз головна задача, знову таки. Не думки про те, яку йому делегацію на другий саміт миру послати, а скільки йому часу ще можна війну провести. Хотіли би все-таки повернутися от до цієї поїздки і зустрічі Путіна з лідером Північної Кореї, бо ось ці його заяви і сьогоднішні про те, що він жодним чином не буде відступати з української території. Ну, таке враження, знаєте, що він так підсилився і відчув в собі ще більше емоцій. Може, мені так здається, але все ж, оцей візит, зустріч, оголошена підтримка від Північної Кореї Росії, укладений навіть спільний якийсь документ про цю підтримку. Про що це свідчить, пан Віталію? Чи світ боїться цього? Тому що два, ну, таких диктатори об'єдналися. Наскільки це взагалі зле для нас? Звичайно, боїться. І не тому, чому ви думаєте. Я не думаю, що Путін якось посилився в зв'язку з зустрічю з Кім Чен Ин. Тому що ви прекрасно розумієте, для того, щоб домовитися про зброю, не потрібно Путіну нікуди їхати. Кім Чен Ин взагалі весь час якраз і працює на перетворення з Північної Кореї на фабрику зброї для Росії. Для нього це величезний економічний шанс. Тому що він отримує за це гроші, технології. Таких можливостей у Кім Чен Ина не було практично ніколи в роки його владарювання в Північній Кореї. Але що дійсно може бути важливою частиною цього візиту, і, до речі, з цим може пов'язаний бути договір між Росією і Північною Кореєю, це спонукання Кім Чен Ина до війни на Корейському півострові. Путін вже не дарма сьогодні погрожував Південній Кореї. Я думаю, це взагалі головна його була заява, тому що ця заява, погрози Південній Кореї, відрізняються від того, що він дотепер говорив. Всі ці тези, які стосуються України, ми вже неодноразово чули. А от погрози Південній Кореї – це величезна проблема. Величезна. Чому? Тому що якщо Путін обіцяє Кім Чен Ину, що він за нього, умовно кажучи, впишеться, говорячи кримінальним жаргоном, якщо Кім Чен Ин почне війну на Корейському півострові, то він його до такої війни заохочує, розумієте? Путіну потрібно, щоб було багато різних конфліктів. Україна, Близький Схід, якщо Корейський півострів, прекрасно. Прекрасно. Це абсолютно до нього, я б сказав, відноситься до його, стосується його цілей абсолютно. Тому що Захід буде змушений розбиратися з кількома конфліктами відразу. До того ж, він буде спровоковувати Сполучені Штати, які є союзником Південної Кореї, є американська армія Південної Кореї, до відповіді. Тобто це ще один серйозний тест на здатність Сполучених Штатів захищати своїх союзників. І от він заради цього туди полетів. Переконувати Кім Чен Ина, що якщо він захоче взяти реванш за поразку його дідуся у війні, то він готовий йому допомагати. Він не спадкоємці Сталіна, які кинули Кім Ір Сена на призволяще і закінчили війну. Він сам Сталін. І, до речі, чому я так думаю ще? Тому що ви знаєте, що напередодні візиту Путіна, за кілька місяців до цього візиту, буквально за 3-4 місяці, Кім Чен Ин несподівано навіть для спостерігачів, які багато десятиріч займаються Північною Кореєю, відмовився від головної ідеологічної доктрини режиму. Ідеї мирного воз'єднання з Південною Кореєю, ідею створення єдиної Кореї, яку Кім Ір Сен називав Демократичною Федеративною Республікою Коріо. У нього була така ідея, він виступав з нею багато десятиріч. Це була головна міжнародна ідея і Кім Ір Сена, і його спадкоємця Кім Чен Іра, батька Кім Чен Іна. І Кім Чен Ін сказав своїм співвітчизникам, що Південна Корея – це інша держава. Чи південні корейці – це інша нація, що абсолютно якась дикість.
Тому що це один і той самий народ, як ви розумієте. Це знову таки, це як в ДНР кажучи, вони там народ Донбасу, так народ Північної Кореї. Він зруйнував арку воз'єднання. Це була одна з головних архітектурних домінант Пхеньяну, пов'язана з пам'яттю про президента Кім Ір Сена і його спадкоємця Кім Чен Іра. Тобто він зруйнував сімейну спадщину головну. Чому? Очевидно, щоб мати можливість готуватися до мілітаризації ситуації. Тому що якщо це інша держава і інший народ, чому ми не можемо її вбивати? Чому ми не можемо її бомбардувати? Чому ми не можемо кинути на Сеул бомбу? Все ми можемо. Ми воюємо з іноземцями, а не із своїми братами. І ось ця ідеологічна зміна, вона якраз і наклалася ось на ці обіцянки Путіна допомагати Пхеньяну у випадку, якщо на нього хтось нападе. Ми знаємо, що на ці держави ніхто не нападає. Вони самі на когось нападають і оголошують тих, на кого вони напали агресорами, як Путін з України.